Вітаю, пані та панове, і сьогодні я вирішила трішки підбити книжкові підсумки тієї половини 2021 року, що вже минула. Коли я вела книжковий інстаграм, я робила це за допомогою піврічного книжкового тегу, тому вирішила, чому б не перенести його, власне, і на YouTube. Тож, давайте в 10 пунктах про першу половину мого книжкового 2021-го. Не вдалося мені виділити лише одну книгу, але покажу вам дві найкращі за половину 2021 року. І обидві, до речі, від улюблених моїх письменників. По-перше, це збірка оповідань Курта Вонегута «Ласкаво просимо в мавп'ятник». І це перший випадок у моєму житті, коли збірку оповідань я реально можу причислити до своїх улюблених книжок. Тому що кожна із 25 оповідань, так чи інакше, проникло в мою душу, проникло в мої думки і залишилося там надовго. Давайте для прикладу трішки оповідань, які запам'яталися мені найбільше. Наприклад, оповідання «Портфель Фостера», яке розповість вам, що може змусити дуже бідного чоловіка, який ледве-ледве кінці з кінцями зводить, відмовлятися від величезного спадку. Або оповідання Ейфо про те, чому все ж таки, мабуть, не варто винаходити машину, яка буде дарувати людині постійне відчуття щастя. Чи уся королевська кіннота, яка на прикладі гри у шахи за допомогою реальних людей замість фігур продемонструє алюзорно усі жахи війни. Тобто, як би я не обожнювала Вонегута, але після його «Бойні номер 5», яку я читала роки 4, мабуть, тому, мене вже нічого настільки вразити не могло. І у цій збірці це нарешті вдалося. Далі книга, про яку я вже розповідала на своєму каналі у своєму першому відео, це... Секунду. Це «Град приречений братів Стругацьких». Максимально, знову ж таки, алюзорна, максимально філософська книга, у якій можна знайти не стільки відповіді, стільки питань, які треба перед собою ставити. Ця книга розповідає нам про один експеримент, який об'єднує у собі людей будь-яких класів, людей з різних часів, які мають не стільки право, скільки обов'язок на різноманітну працю. І ми побачимо, що буде, якщо давати людині побути місяць сміттярем, місяць редактором газети, місяць городським чиновником. В цьому пункті мені, мабуть, доведеться трішки зчитерити, тому що я вже казала і неодноразово, що цикли читаю дуже рідко, але цього року я продовжую перечитувати цикл свій улюблений про Відьмака. І саме за ці півроку я перечитала свою найулюбленішу частину цього циклу – це «Хрещення вогнем». Мабуть, саме «Хрещення вогнем» є для мене таким переломним моментом усієї історії про Відьмака та Відьмачку, тому що саме тут герої вже змінюються безповоротно. Саме тут починається війна, яка змінює долі головних героїв та змінює долі другорядних персонажей, за якими не менш цікаво спостерігати. І підводячи підсумки, мабуть, саме цю частину я можу назвати тією самою точкою неповернення. Книги, які встигли мене за ці півроку розчарувати, теж було, на жаль, дві. По-перше, це «Терор» Дена Сімонса, на який я покладала величезні надії, який за усіми описами був максимально моєю книгою і за підсумком виявився дуже посередньою історією, як на мене. Це історія про те, як 1845 року кораблі «Терор» та «Еребус» виходять на пошуки північно-західного переходу з Атлантичного океану у Тихий та намертво застрягають у кризі. І в мене до цієї книги кілька претензій. По-перше, це мова та стиль автора, які не були спроможні для мене нагнати ту саму атмосферу холоду та жаху, які були заявлені у анотації та у відгуках, які я на книгу чула. Тобто мені здалося, що тут занадто часто одне й те саме повторюється одними тими самими словами, в чому я сенсу зовсім не бачила. І, по-друге, я так і не зрозуміла, нащо тут була містична складова, якщо без неї
все було б ще більш жахливіше, тому що історія реальна. Тому що ці кораблі тоді, 1845-го, реально застрягли посеред замерзлого океану. І, як на мене, це і так вже максимально жахливо, якщо передати це правильно підібраними словами. Що в нас з Деном Сімонсом не сталося? І друга книга, про яку я теж вже вам розповідала, це «Де немає Бога» Макса Кідрука. Це було моє перше знайомство із автором і, мабуть, з українською сучасною літературою, і перший млинець комом, мабуть, у нас вийшов. Якщо коротко до моїх претензій, то все, що відбувалося на сторінках цієї книги, здавалося мені дитсадковою грою у пісочниці. Мені не хотілося. Точніше, як? Мені хотілося вірити героям, але я не могла вірити в те, що відбувається, в те, що вони роблять, в те, що вони кажуть, і взагалі все це сумно. Якщо коротко про що ж все ж історія, то це авіакатастрофа, яка сталася у дуже високому гірському масиві і з якою врятувалося лише кілька людей. Справжнім сюрпризом цього року для мене стала книга, з якою я вам, напевно, вже набридла. Тому що це «Місіс Делуей Вірджинії Вулф». І, мабуть, я стільки кажу про неї саме тому, що я зовсім нічого від неї не чекала. Я взагалі взялась за цю історію через те, що хотіла прочитати «Години» Майкла Канінгема, а для розуміння цієї книги «Місіс Делуей» і особистість Вірджинії Вулф має неабияке значення. І, може, в нас склалися такі теплі стосунки через те, що я слухала її в надзвичайно прекрасний сонячний ранок у прекрасній емоційній озвучці. Так, я знайомилася з книгою у аудіоформаті, потім вже придбала собі паперовий екземпляр. Але щось мені підказує, що справа не тільки в цьому. Тому що ця історія, вона настільки водночас легка і в той самий час дуже-дуже глибока. Вона розповідає про один день із життя вже немолодої Клариси Делуей, яка збирається влаштовувати вечірку. І мова тут піде не тільки про неї, а й про її безпосереднє оточення. Особливо мені чомусь запам'яталося, не чомусь, а тому що найбільш щемкою для мене була тут історія солдата, який повернувся до своєї дружини, додому з війни, але не може відпустити від себе все, що він там пережив, і потрохи скочується просто у безодню затьмарення власного розуму. Зараз теж буде нескладно здогадатися, тому що цей пункт випливає безпосередньо із минулого, тому що новим улюбленим автором стала для мене безпосередньо «Місіс Делуей», хотіла сказати, Вірджинія Вулф. Тому показую вам другу її книгу, яку я вже також в неї прочитала і про яку я вже розповідала вам також у своєму першому відео. Залишаю посилання десь зверху і обов'язково в інфобоксі. Над цим пунктом довелося мені дуже довго думати, тому що в мене взагалі улюблених книжкових героїв, дуже мало. Я із кіно простіше можу назвати улюблених головних героїв, але не з книжок. Але з усіх книжок, які я прочитала за ці півроку, я можу згадати Лізі з, власне, історії Лізі Стівена Кінга. Тому що настільки мені здалася ця жінка розумною та раціональною, мені жодного разу не хотілося до неї закричати «Якого ти робиш?». Тому що да вона завжди вчиняла так, як вчинила би будь-яка розумна людина на її місці, враховуючи, скільки просто жаху звалилося на її плечі і у флешбеках, і у реальному часі. Зараз теж нікого не здивую, тому що це буде Дуглас Адамс і його детективне агентство «Дірка Джентлі». Не впевнена також, що ця книга є українською, але я не могла взяти і не дозволити собі не прочитати єдине, що мені залишилося нечитаним у цього
прекрасного автора. І, мабуть, усім, кому подобається «Путівник по галактиці» для космотуристів, власне, Дугласа Адамса, обов'язково потрібно прочитати і про Дірка Джентлі, історія якого розгортається вже на Землі, але не в менш абсурдних ситуаціях з не менш абсурдними героями, серед яких Дірк Джентлі, який має своє детективне агентство, у якому розслідує якісь справи, не обов'язково злочини, частіше це справи зі зникнення, може навіть ваших котів, на перший погляд, не пов'язаних один з одним подій. І, до речі, знаю, що дуже хвалять знятий за цією книгою нещодавно вийшовший серіал. Нецікавий факт про мене номер один. Я дуже рідко пускаю сльози на чомусь дуже сумному, але змусити мене плакати на чомусь дуже милесенькому – це як плюнути. Тому не можу вам не показати кульбабове вино Рея Бредбері, про яку в мене є окремий випуск, знову ж таки залишаю посилання, і яка своєю зворушливістю змусила мене навіть не один раз пустити на ній сльозу. Як виявилося, дуже мало я дивилася екранізацій саме за книгами, які читала цього року, але можу виділити, звичайно, години Майкла Канінгема і екранізацію, яка вийшла, здається, у 2002 році, де у головних ролях Ніколь Кідман, Джуліана Мур та... забула, як її звуть... та Меріл Стріп. І про цю книгу я також вже розповідала у відео, посилання на яке теж залишаю у інфобоксі. Якщо коротко, то це історія про трьох жінок, одна з яких Вірджинія Вулф починає писати свій роман «Місіс Делуей», друга героїня починає читати у 59-му році роман «Місіс Делуей», а третя героїня наприкінці 20-го сторіччя проживає життя, власне, «Місіс Делуей». Про мої книжкові плани на осінь, скоріш за все, буде окреме відео, але якщо приблизно так подумати, що я буду, що б я хотіла прочитати до кінця цього року, то, по-перше, з річних планів в мене знайомство з Міланом Кундерою, знайомство з обов'язково Жауме Кабре, якого я вам вже показувала, і також з нонфікшена обов'язково хочу прочитати щось ще незнайоме мені у Річарда Докінза. І, мабуть, мені ще раз варто піти у українську сучасну прозу, і на мене чекає «Я знаю, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Усім дуже дякую за перегляд, друзі. Обов'язково діліться у коментарях, які книги стали найкращими за ці півроку 2021-го, а які, може, вас трішки, але або не трішки, розчарували. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Усім ще раз дякую за перегляд. Усім до побачення.